Подарунок на роковини окупації. 25 бойовиків з так званого народного ополчення Криму жаліються на окупаційну владу півострова. Кажуть, їх женуть з гуртожитка на вулиці Руській в Сімферополі. У 2014 році вони допомагали окупантам штурмувати українські військові частини та підприємства, за що й отримали кімнати. Занедбане житло без світла, води та каналізації відремонтували власним коштом. А зараз окупаційна влада Сімферополя вирішила, що 13 родин бойовиків незаконно загарбали міське майно. Іншого житла вони не мають, грошей, щоб винаймати квартиру, теж. Тепер записують відеозвернення до Путіна, Аксьонова та російського куратора так званого ополчення та депутата Держдуми Михаила Шеремета. После того, как мы суды начали проигрывать, мы обратились за помощью к Михаилу Сергеевичу Шеремету. Он разрешил 10 человекам прийти на встречу. На встрече задавались вопросы, на встрече задавались вопросы ему, как, куда нам идти, на что. Был конкретный ответ. При Украине вы где-то жили, живите, возвращайтесь туда и живите. Совмин давал ответ, что здесь проживание невозможно. Предлагает нам стать на очередь как малоимущая семья, что полк Совмин не располагает данными, на каком основании мы сюда заехали, и вообще, что это является самозахватом.